Рада вітати вас на своєму каналі. І продовжується у мене новорічна тема, підготовка для різдвяного декору. Я вже казала у одному із попередніх відео, що у процесі наступні іграшки. І, власне, це буде ось такий набір від Dimensions Creative Accents із 4 ось таких красивих іграшок. Думаю, як ви вже зрозуміли, ці іграшки вишиватимуться підбором. І скажу чесно, я не знайшла цього набору за менш-більш адекватну ціну. Можливо, тикніть мене носом у коментарях, хто бачив або кому попадалися ці набори. Я знайшла один єдиний набір на eBay, і ціна його перевищувала 2 з копійками тисяч гривень. Плюс ще, відповідно, буде доставка. Скажу чесно, я довго думала, вагалася, але все ж таки вирішила, що я не готова заплатити таку ціну за 4 невеличких іграшки, які, в принципі, я можу з таким же ж успіхом вишити підбором, і я думаю, що менш красивими вони від того не зробляться. Сам набір, як я розумію, за 2001 рік, принаймні схемку, від якого я знайшла, був за 2001 рік. У мене роздрукована титульна сторіночка і самі схеми. Схеми тут пропрацьовані достатньо добре. Трішки, можливо, за дрібненькі значки, але я думаю, що це ніяк не вплине на роботу, так як роботи невеличкі, і це не велика, незначна якась картина, яку потрібно буде довгий час вишивати, відшиються вони достатньо таки швидко. У процесі роботи використовуватиметься 2 види основи. Перша – це звичайна основа, у наборі це повинна була бути 14-та Аїда, у мене це буде Лугана 25-та, і друга основа – це буде перфорований папір від Mill-Hill. Принаймні, я замовила собі від Mill-Hill, на жаль, він у мене ще не прийшов, тому у цьому відео я його показати просто не зможу. Але я вирішила не чекати, поки він до мене доїде, і розпочати їх, власне, із вишивки на тканинній основі. Тому робота буде починатись, буде відшиватись, і вже коли приїде сам папір, тоді у відео, де відшиватиму саме ось ці частинки на ньому, розкажу вам про іншу основу. Як ви бачите, іграшки будуть у вигляді подушечок із тканинної основи, до яких кріпитимуться ось такі частинки, вишиті на перфорованому папері, і іграшки достатньо такі красиві, цікаві. Це у нас будуть сніговички, подушечка із сніговичком, і прикріплятись буде сніговичок. Також, відповідно, подушечка із пряничками, і прикріплятись буде ось такий красивенький пряничок, ялиночка і Санта, і олень, відповідно, з оленем. Іграшки вживу повинні бути дуже красивими і насиченими, дуже красиві тут ниточки. Самі іграшки, так приблизно, як я порахувала, повинні получитись невеликими, десь приблизно 8 на 12 см одна іграшка. І я думаю, для новорічних іграшок вони якраз підходящого розміру. Тепер давайте пробіжимось по тих матеріалах, які буду використовувати я, і, можливо, комусь вони стануть у пригоді. Перш за все, я замінила основу Аїду 14 на Лугану 25, і у наборі Аїда пропонувала з натурального кольору, тобто як приблизно колір сирого льна. У мене ж це буде колір Айворі. Я довго вагалась між таким кольором, який запропонований у наборі, між молочним і між кольором Айворі. І все ж таки зупинилась на цьому, так як мені здається, вона найбільш добре буде перекликатись із кольором ниточки, яким вишиватиметься фон напівхрестом. А власне, це буде ось такий відтінок нитки, і мені здається, вони достатньо гарно будуть один з одним співпрацювати. Я пробувала на білі, пробувала на більш такі натуральні, і все ж таки ця мені сподобалась найбільше, і мені здається, усі інші ниточки на фоні цієї основи будуть виглядати дуже красивими, так як фон тут зашивається неповною зашивкою, тому основу видно, відповідно, Аїди я не брала, і це буде ось така красива Лугана.
Сам кусочок лугану, який мені був потрібний, це було приблизно 22 на 32 см, але знову ж таки скажу, це із великими припусками по краях іграшок, тобто я залишала десь приблизно по 2 см із кожної сторони іграшки, хоча насправді, мені здається, там достатньо буде і по пів, я залишила на про всяк випадок, у мене був вже такий шматочок тканинки, тому я вирішила нічого не відрізати і залишити як є. А припусків, мені здається, там достатньо буде і по, напевно, навіть пів сантиметру, так як іграшки зшиватимуться у подушечку і не потрібно буде нічого натягувати для того, щоб був потрібний великий запас тканинки, і ніяких країв не буде там видно. Для зворотньої сторони самих подушечок не знаю, чи буду використовувати якийсь фетр схожого відтінку, або ж, можливо, мені ще трапиться якась красива тканинка, але точно не використовуватиму лугану. І з ниточками нічого не змінюється. У мене дві ось такі красиві планшетки. Всього тут 23 відтінки, і скажу, що тут немає жодного бленду. Усі ці 23 відтіночки будуть використовуватись самостійно у хрестиках, напівхрестиках, у допоміжних швах. І достатньо такі ниточки красиві, яскраві, традиційні червоні відтіночки для новорічних відшивів, зелені, ось такі красиві молочно-жовті, злегка коричневі, рожевенькі, дуже красиві ось ці фіолетовий і такий, що схоже до кольору планшетки, до речі, це голубенький, але з таким підтоном схожим до фіолетового. Ось цей красивий, яскравий, насичений синій, і далі по традиції декілька коричневих, чорний, білий і, власне, ось цей ніжний персиковий для фону зашивки. Мені так зручно з цими планшетками, я їм не зраджую. Я навішувала приблизно по 2 пасми, так як я думаю, що ті ниточки, які у мене закінчаться, я вже довішу в процесі роботи, щоб не перегружати самі органайзери. У мене схемка, точніше схемка, яку я знайшла, була, я так зрозуміла, із американської комплектації, тому усі потрібні кількості пасм ниток були прописані, що достатньо таки спростило, власне, підбір ниток, так як я могла вдало зорієнтувати, що мені буде достатньо того запасу ниточок, які у мене були. У мене, припустимо, фіолетової ниточки було у запасі 3 пасма, і завдяки тому, що була американська комплектація набору, я подивилась і зрозуміла, що мені достатньо буде цих пасм, і вже не докупляла. І так, відповідно, з іншими нитками. На планшетках схема у нас іде у 3 кольорах значки, в червоному, чорному і зеленому. І у таких же ж кольорах я відмалювала собі значки і підписала потрібний ниток заміни у ниточки DMC. Так, я не забула сказати, що вишиватиму я, звісно, підбором ниточками DMC. І прописала собі потрібний колір заміни для того, щоб потім без проблем навісити ниточки на планшетки. І з голочками тут знову ж таки нічого не змінилося. Виглядає ось таким чином, хоча зараз я вже все частіше і частіше задумуюсь про те, що мені потрібно все ж таки придбати хоча б один голочний органайзер для того, щоб, власне, ось такими невеличкими роботами не затрачати лишній час на створення ось таких планшеток. І знову ж таки на цю планшетку мені не помістились усі відтінки бексічу і додаткових швів. Я вирішила не створювати ще одну. Так як небагато голок тут залишається припаркованими, але все ж таки навіть ось невеличка кількість відтінків, яка залишається, і це достатньо таки зручно, щоб не потрібно було перевішувати нитку назад на ниточний органайзер. Також для цієї роботи я придбала ось такий текстовиділяч. З однієї сторони він достатньо таки тонкий для того, щоб у дрібненькій схемі закреслювати, а з іншої сторони звичний нам ось такий плоский. Як ви знаєте, я закреслюю схему тільки текстовиділячами. Впевнена, чи закреслюватиму цю роботу, так як роботи невеличкі, але про всяк випадок він у мене буде. І сам ключ тут достатньо такий великий, я його прикріпила звичайними скрепками для коробочки, де у мене допоміжні матеріали, голочки, нитки, ножнички, щоб він у мене завжди був під рукою.
По техніках ці роботи достатньо таки багаті на різноманітні техніки. Взагалі, як я вже зрозуміла, усі ось такі невеличкі роботки від Dimensions завжди доповнюються різноманітними видами технік, що власне придає їм ось цієї красивої неповторності. Власне, у цих іграшках підшиватиметься хрестом, напівхрестом, ну, звісно, бексіч, куди ж без нього. Також тут використовуватиметься кордінг. На одній іграшці у цих пряничках бантики невеличкі в техніці Lazy Daisy і, звісно, велика розсип французьких вузликів. Думаю, що іграшки відшиються достатньо таки швидко. Відшиватиму я їх на станку на найменшій рамі 20 на 24 см. Вона якраз ідеально підійшла для цього кусочка тканини. В готовому варіанті іграшки повинні получитись дуже красивими. Тому я вже з нетерпінням чекаю для того, щоб розпочати цю роботу. Сині відтіночки дуже красиві в порівнянні із моїми попередніми роботами, де таких яскравих ниток не було, тому з нетерпінням чекаю, коли ж я приступлю до цієї роботи. Сподіваюся, що у мене буде достатньо часу для того, щоб швиденько відшити і взятись уже за щось інше. А вам наразі па-па, слідкуйте за звітами по цій роботі. До нових зустрічей. Па-па!